Ми всі добре пам'ятаємо тихий та лагідний вечір 23 лютого 2022 року, у який кожен з нас займався своїми звичайними справами та планував справи на наступний день. Але цим планам не судилося здійснитися, бо на ранок у нашу країну прийшла біда. Wir alle erinnern sehr gut diese langweilige scheine Abend am 23. Februar 2022, wann jeder von uns hat seine eigenen Sachen gemacht, hat etwas für den nächsten Tag geplant. Aber diese Pläne wurden niemals ins Leben gebracht, da am nächsten Tag kommt zu unser Land ein Tragödie. У ці незабутні та тривожні для нас дні по всьому світу люди вийдуть на мітинги для того, щоб нагадати світові, що війна в Україні й досі триває, що кожного дня в Україні гинуть люди, і що все це жахіття потрібно зупинитися. In diese Tagen kommt in jeder Länder von der Welt Leute auf die Kundgebungen, auf die Mietungen, um die ganze Welt zu erinnern, dass das Krieg in der Ukraine läuft weiter. Dass jedes Tag mehr und mehr Leute sterben und dass diese, was das passiert, muss gestoppt werden. Пам'яті усіх загиблих людей в Україні присвячується. На сцені Михайло Дупленич. Михайло Надельман, всім відомий в Бохумі скрипаль, який завжди підтримує українські мітинги по всій НРВІ та у Німеччині взагалі. Та вокальний ансамбль «Фарбмузік». Zum Erinnerung von alle Leute, die in der Ukraine gestorben wurde, bitten wir auf diese Bühne Михайло Дупленіч, Михайло Надельман, ein sehr bekannter Violist, der sehr oft ukrainische Mitinge unterstützt und sehr bekannt ist, und vokalische Ensemble Farbmusik. Танки три горять, зліва побратими підстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш. І прапор сіра жовтий в рюкзаку лежить. І хай цей град вогню врешті зникне з неба. На що ви прийшли, поставили знамена прапор. Жовтий в рюкзаку лежить, і хай цей град з вогню врешті зникне з неба. На що ви прийшли,
Куда?